написано в этом. Я сама не знаю, кто это написал. Це точно не я. Навіщо мені писати ці дурниці? Дурниці? Я так не вважаю. Якщо закохався, можна було й особисто зізнатися. Навіщо на дошці писати? Та не писав я! Це точно не про мене! Добрий день! Сідайте. Тема сьогоднішнього уроку. Вітя, це ти написав? Чого ви всі до мене прижепилися? Не писав я нічого. Бери ганчірку та стирай. Бачимо на цій дошці. Навіщо ви це написали? Ти серйозно? Нащо мені це писати? Я що, хлопчик? А мені це для чого? І почерк зовсім не мій. Почерк можна підробити. Закохався в Машу. Хто б міг подумати? Ні в кого я не закохався! Ви чого? Глібе, дошка не для цього призначена. Зітри, будь ласка. Це не я писав! А ти звідки знаєш? У моєму класі також. Може, це ти так жартуєш? У мене таке саме питання до тебе. Чули новину? Гліб у Машу закохався і на дошці про це написав. А у нас Вітя уміла. Не чекала від нього. Як на вашу думку, це все вони зробили? А хто тоді? Он, дивіться, стоять, шепочуться. І чого в тебе теж освідчення на дошці пишуть? Не кажи. Ще ніхто не зізнається. Краще про навчання думали. І я про те саме. Не знаю, на що завтра чекати. Привіт! Сподіваюсь, сьогодні ніяких сюрпризів не буде. Мені самому не до сміху від цього. Зізнавайтесь, хто з вас все написав? Ми тільки зайшли до класу, подивилися на дошку, а тут це. Схоже, у тебе з'явилася шанувальниця, і вона із нашої школи. На нас навіть не думайте, ми ніколи такого не напишемо. Самі не розуміємо, звідки це взялося. Ми на хвилину. Якщо чесно, ми
обидва знаємо, що мені подобається Маша, а тобі Мілана. І вся школа про це знає. А що тепер робити? Залишається лише одне. Не знаю. Сподіваємося, що ці троянди вам подобаються. Можна провести вас додому. Ну, нарешті. То вони все написали на дошці? Ні, не вони. Я одразу зрозуміла, хто це. Ось тепер все правильно. Хлопчики вони такі. Їм завжди потрібно підказувати, що треба зробити.